З підліткового віку в активістки. 14-річна Вероніка з Бахмута в березні евакуювалася з родиною до Дніпра. Тут і знайшла своє покликання. Плете маскувальні сітки, бере участь в акціях, а головне – підтримує родини військовополонених. Дівчинка каже, що допомагати країні вистояти можна і в її віці. А ще дуже хоче повернутися до рідного Бахмута. Про малу активістку – наш наступний сюжет. Я, звичайно, знала з дитинства, що ось в країні війна, що Російська Федерація – агресор, але не було такого усвідомлення, напевно, була трішечки мала ще для цього. Вероніка Логінова з народження жила в Бахмуті на Донеччині. У 2014-му дівчинці було лише 6. Уже тоді росіяни змусили її родину евакуюватися. Під час початку російської агресії 8 років тому Бахмут, колишній Артемівськ, 4 місяці провів в окупації. Ми прийняли таке рішення. Дитина була ще маленькою на той період часу. І ми боялися, що може бути всіляко. Ми з жінкою сказали дитині, що ми поїдемо до наших родичів. Як тільки наші війська цю орду вигнали з нашого міста, ми зразу повернулися. Вдруге довелося евакуюватися наприкінці березня 2022-го. У Бахмуті вже жити було небезпечно. Приїхали до Дніпра. Тут Вероніка і вирішила боронити інформаційний фронт. Найефективніше і таке найобширніше, що я можу робити в своєму віці, це інформаційний фронт, просування полонених. Активна по життю Вероніка одразу почала виходити на акції та спілкуватися з родинами військовополонених. Зараз досі спілкуюся з Анастасією Грановською, це дружина морського піхотинця Рената Хайруліна. І зараз намагаємося допомогти його визволити, бо його фізичний стан наразі дуже критичний, йому вже ось дуже довгий час потрібен негайний обмін. На кожній акції пліч-опліч з Веронікою і її батьки. Ми завжди з моєю дружиною поряд з нею. Самі намагаємося підтримувати всілякі фонди, всілякі збори, підтримуємо фінансові. Ми з дружиною завжди в такій позиції, що наша дитина – це головне, і якщо дитина має таку позицію, ми її завжди підтримуємо. З перших днів Великої війни Вероніка відмовилася від російськомовного контенту та перейшла на українську. Мовлять Солов'їною і її батьки. Дівчинка каже, що допомагати країні вистояти можна і у підлітковому віці. А ще дуже хоче повернутися додому, до рідного Бахмута. Анастасія Вільхова, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».